Ну і от голова комітету з розвідки Сенату США Марк Ворнер допускає відправку Україні далекобійних ракет «Атакамс» вже до кінця наступного тижня. Він висловив сподівання, що після підпису президента Джо Байдена зброя якнайшвидше надійде для потреб ЗСУ. Сенатор зазначив, після тривалих дискусій Вашингтон готовий передати «Атакамс». І він поточнив, моральний дух українців був чудовим, але настрої підірвав брак боєприпасів на лінії зіткнення.